18:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Пам'ятний камінь воїнам АТО встановили у мікрорайоні Дубове, що у обласному центрі. Про це розповів голова ради громадської організації учасників бойових дій Микола Козак. За його словами, зі сміттєзвалища, котре було на масиві будівельник, учасники АТО планують створити зону відпочинку. За словами Миколи Козака, громадські активісти та воїни АТО на колишньому сміттєзвалищі висади ялини та ясені. Це ми відкрили пам'ятний камінь захисникам територіальної цілісності України. Тут було отам звалище сміття, ми десь 7 машин вивезли. Розумієте, плюс розрівняли тут, прибрали сміття і далі подібне. За словами місцевої мешканки Надії Бондарчук, за місяць учасники бойових дій прибрали смітник, котрий тут був впродовж 15 років. Все, з масивів звивозили мусор, хто строїтельний, хто такий, хто відра, хто що міг вивозити. І тут вирішили учасники забрати собі і поставити пам'ятник. І цей пам'ятник зробили за місяць його. Всіх людей зібрали, вивезли мусор, очистили, все прибрали, почали садити дерева, щоб прийшли і посиділи, віддихнули. І в мене онуки ростуть, і я тут приписую. Михайло Жила, Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини. 13 липня – день народження політв'язня українського режисера Олега Сінцова. Вже 6-й рік він зустрічатиме його в колонії на крайній півночі Російської Федерації. Попри очевидну абсурдність звинувачень, численні вимоги міжнародних організацій, публічні звернення керівництва різних країн та потужну кампанію підтримки, нічого не змінюється на краще, зазначають правозахисники. Вони зауважують, що ситуація тільки погіршується. Кількість ув'язнених за політичними мотивами громадян України в Росії та окупованому Криму перевищує 100 осіб, а на окупованому Донбасі продовжується практика викрадання та катування людей. Звернення відкрите для підписання громадськими організаціями, додала Матвійчук. Наразі документ підписали понад 25 організацій. Дехто може подумати, що він конфлікт, але це взагалі не так. Євген Черніков знімався у першому короткометражному фільмі Олега Сінцова «Добре ловиться рибка-бананка» у 2008 році. У 2009-му – у фільмі «Рік бика». Ти дуже красива, Сібілочка. Четверта ранку, вже всі засинають, не можна, у нас локація, ну, тобто ми не можемо вже її взяти, тому що немає ні грошей, нічого. Це «Рік бика» був. І всі втомилися, і я давай там розважати всіх, щоб трохи збадрілись, так би мовити. І Олег так добро завжди каже: «Женя, будь ласка, там не треба цього робити, нам треба не знімати». Емоційний. Насправді емоційний, хоча Олегу, в принципі, не принадна там якась зайва емоційність у побутовому житті. Олег Сенцов привів Анастасію Чорну до світу кіно. У 2010-му вона знімалася в його повнометражному фільмі «Гамер». Пізніше працювала асистентом з підбору акторів, у тому числі для фільму «Номери», який знімали цього року. Коли надсилав нам листи, зараз під час роботи з номерами, він навіть робив нам якісь ескізи, де він намалював, як він хоче бачити сцену або як він хоче бачити той чи інший шматочок декорації. Тобто він дуже заглиблений у процес. Це кадри з вистави «Номери» за сценарієм Олега Сенцова. Над повнометражним фільмом разом з ним працює режисер Ахтем Сійтаблаєв. Каже, для Олега важлива кожна деталь фільму. Він особисто писав листи режисерам, акторам, операторам, даючи свої вказівки щодо зйомок. Актор, який виконував роль Дев'ятого, да, він так обережно звернувся до нього, що: «Друже, якщо б ти поголодував 3 дні, я впевнений в тому, що це тобі б допомогло як для внутрішнього відчуття, так, можливо, і для твоїх очей». І дійсно так і сталося. І от таких порад Олег давав доволі багато. 14 липня з 8:30 до 15 години частково обмежить рух транспорту у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернелевська. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з продовженням проведення відкритого чемпіонату України у командній гонці, гонці «Критеріум» третього туру фіналу всеукраїнських змагань у груповій гонці з велосипедного спорту на шосе. Перекриють рух транспорту за наступним маршрутом: вулиця Гагаріна від перехрестя
перехрестя вулиць Кам'янецька – Гагаріна до перехрестя вулиці Гагаріна – Грушевського. Вулиця Грушевського – від перехрестя вулиць Грушевського – Пушкіна до перехрестя вулиць Грушевського – Володимирська. Вулиця Володимирська – від перехрестя вулиці Володимирська – Грушевського до перехрестя вулиці Володимирська – Соборна. Завтра можна буде змінити місце голосування без зміни виборчої адреси у Хмельницькому. У неділю відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради працюватиме у звичайному режимі з 9:00 до 18:00. Останній день внесення змін – понеділок, 15 липня. Про це розповів начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. Як це зробити, дивіться далі у сюжеті. Хмельничанин Олег Гур'ївський прийшов змінити місце голосування. Чоловік каже, це пов'язано з пропискою. Я був прописаний в селі Пирогівці, а живу тут, в центрі міста. Прописку ще не змінив, але живу-то я тут і хочу тут голосувати. Для того, щоб змінити адресу, треба місце голосування, треба написати заяву в реєстрі виборців і паспорт. Відділ Державного реєстру виборців розташований у приміщенні з обмеженим доступом. Туди не можна заходити. Всю інформацію і документи працівники відділу надають, виходячи до відвідувачів. Вам ми нічого не можемо зробити. Ви не хмельницький виборець, у вас є неточності, не співпадання. Вони внесуть зміни і відразу проведуть тимчасову зміну місця голосування. Катерина Грицюк з Тернополя останні 5 років проживає у Хмельницькому. Жінка прийшла змінити місце свого голосування. Про міський реєстр виборців дізналась з соцмереж. Це я вперше пробую голосувати не по місцю прописки. Президентські вибори я їздила в Тернопіль двічі. Ну, зараз фізично просто я не можу поїхати 21 числа. Під час виборів за межами міста планує бути Алла Шевчук. Хочемо обов'язково голосувати, але їдемо відпочивати, тому вчора ми підійшли, подали заяву, а сьогодні вже за посвідчення відкріпним. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, люди звертаються за тимчасовою зміною місця голосування без зміни виборчої адреси. Змінити місце голосування можна за 2 адресами. Це за місцем реєстрації або за тим місцем, де бажає проголосувати виборець. Не обов'язково за місцем проживання реєстрації, а можна там, де бажає проголосувати. На сьогодні звернулося десь до 700 виборців. Це, знову ж таки, повторюся, і хмельничани, які їдуть в інші регіони, і жителі інших регіонів, які бажають проголосувати в місті Хмельницькому. Яка буде цифра остаточна, сказати важко, ще ми маємо 6 днів. На президентських виборах було приблизно 2100 виборців на перший і на другий тур. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини. 36 учасників змагаються у щорічному шаховому турнірі пам'яті заслуженого тренера України з шахів Олександра Ульського. На змаганнях приїхали спортсмени з Хмельниччини і інших міст України. Турнір відбувся сьогодні у Хмельницькому шаховому клубі. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Граються турніри спортсмени від 7 до 75 років різного рівня підготовки. Один майстер ФІДЕ. 2 кандидати майстри спорту, першорозрядники з міста Хмельницького, з міста Кам'янець-Подільського, з Деражнянського району, Литичівського району, Ярмолинецького району. Хмельницький шаховий клуб відкрився у 1984 році і має вихованця, який відомий за межами України, каже міжнародний арбітр турніру Анатолій Харков. У 84-му році відкрили шаховий цей клуб, де ми з вами знаходимося. Тут будували народом, всі разом цементували, тут ходили, я пам'ятаю, працював на цій стройці. У нас в Хмельницькому є 2 гросмейстери живуть. Один міжнародний, Михалець Любомир, і один гросмейстер України, Вадим Разін, який зайняв 3-є місце на чемпіонаті Європи швидких шахів. У 2015 році. За це йому було присвоєно звання гросмейстера України. Рівень шахи порівняє з минулим поколінням зріс, розповідає майстер спорту шахи Михайло Грегор. Рівень шахів в плані шахової майстерності виріс в зв'язку з тим, що з'явилися комп'ютери і
люди проявляють великий інтерес до шахів, займаються. Хмельничани Дмитро Познавський після переїзду на навчання в Польщу грає шахи тільки на телефоні чи комп'ютері. Хлопець каже, є велика різниця між грою живого супротивника. Є велика різниця, набагато менше чувствуються емоції, коли граєш через комп'ютера, коли граєш так. Ну і загальний вигляд на дошку зовсім інакший, коли ти дивишся в 2D, а коли в 3D теж інакше відчуття. Київлянка Маша Носова каже, шахи допомагають їй у навчанні. У мене в першому класі було погано з математикою, тепер я підтягнулася, в мене вже добре. У шахах неважливий вік і стать. Вирішальним є рівень підготовки. Так вважає Євгенія Дзятко. Тут неважлива стать, тут головне твій досвід, і як довго ти граєш, і твої напружені тренування. Сьогодні відбудеться фінал і нагородження переможців. Андрій Гуманий, Іван Мовчан, новини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.